Хочу мою бабу. Молодець. Мій котик мав. Так лагідно із майже 300-кілограмовим ведмедиком поводиться Олег. Від самого народження із Балу вони нерозлучні друзі. Чоловік грається із ведмедем, наводить чистоту та годує вихованця. Я його люблю як свого пса, вірите? От якби в мене був пес, то я б так само відносився, як до нього. 12 літрів каші з бульйоном, це перемішаної. Потім він з'їдає оце от відро трави. Не рахуючи, що ще яблучка, йому такі якісь прикольчики даю, якусь згущенку з пряничками можу дати. Ну це рідко, бо цукру багато. То не можна йому це. І ввечері з'їдає десь, ну, так само в відрі, це у нього мікс. Яблука, морковка, бурячок і цей, і каша. Клітка ведмедя Балу розташована у парку Чекмана. І щодня подивитись на велетня приходять десятки людей. Нещодавно ведмедику Балу виповнилось 5 років. Все своє життя Балу провів серед асфальтних джунглів, людей та у цій клітці. Тепер же долю Клишиногого хочуть змінити. Небайдужі хмельничани вкрай обурили щодо місця, де проживає Клишиногий, і надали розголосу у соцмережах. Хоч один з вас пробував не виходити з кімнати протягом місяця, я думаю, ні. А клітка, в якій живе ця нещасна тварина, дорівнює розміру однієї кімнати, в якій він живе все своє життя. Тому давайте зупинимо цю несправедливість і зробимо гарну справу. На прохання хмельничан справу розглянула обласна військова адміністрація. Нами було скликано робочу нараду, де були запрошені представники Держпродспоживслужби, екологічної інспекції Хмельницької області і Департаменту природних ресурсів. Відповідно, заслухавши всі органи, було, значить, прийнято рішення про те, щоб провести все ж таки перевірку. Було дано доручення провести перевірку щодо умов утримання даного ведмедя. Ми також запитали хмельничан, чи подобається їм домівка Балу. Треба трохи змінити клітку, трохи її зробити більшою. Хай залишається тут. Діти приходять, дивляться. Для дітей це важно дивитися. Та може клітку більшу, а так ведмедь непогано себе чухає. Трошки більшу клітку і все буде добре. Та чи залишиться ведмедик у місцевому парку, чи вирушить у далеку мандрівку на реабілітацію, найближчим часом вирішить комісія.